Щодня не менше 2 літрів води. Медики нагадують українцям, що за нинішньої спекотної погоди одне з головних правил – вживати достатньо рідини. Воду слід пити якомога більше, не чекаючи спраги. А від алкоголю за нинішніх екстремальних температур варто взагалі відмовитися, наголошують лікарі. Можна випити там стакан пива раз в 2 тижні, але аж ніяк не вживати його, особливо літом, як засіб для того, щоб вгамувати справу. Категорично. Під час спеки частішають серцеві напади. 2/3 смертей в Україні саме через серцево-судинні захворювання. Тож, нагадують медики, в ці дні треба намагатися якомога більше перебувати у затінку, носити легкий одяг та за можливості відмовитися від фізичних навантажень.